На змагання приїхали учасники з багатьох районів нашої області. Їх привітали організатори та герой соціалістичної праці Володимир Цирюк, який був чемпіоном Радянського Союзу з автомобільних перегонів на вантажівках. Дозвольте мені від імені ветеранів спорту нашої області, від імені ветеранів війни і праці привітати вас сьогоднішнім святом, святом вибору найкращого в різних змаганнях, багатоборстві. Команди змагались з армрестлінгу, гирьового спорту, бомбаскету, дартсу, настільного тенісу, шашок та швидких шахів. Мета проведення спартакіади – це залучення потерпілих на виробництві, в тому числі інвалідів праці, до активного громадського життя. Покращення фізкультурно-реабілітаційної роботи серед потерпілих на виробництві, пропаганда фізичної культури та здорового способу життя. Видовищною була боротьба у всіх видах програми. З бомбаскету свою першу перемогу здобула Лариса Єфанова, яка в минулих спартакіадах завойовувала срібло. Цікава розрядка, добра, дуже, відпочинок. Ну, взагалі, в дитинстві я спортом займалася. Команда переможців спортивних ігор візьме участь у всеукраїнській спартакіаді «Сила духу», яка відбудеться у червні в Ужгороді.